Девіл прес. Стартове положення гантелі знаходяться на підлозі, атлет стоїть. У нижнє положення атлет падає між двома гантелями, касаючись так само, як і на бурпі, стегнами та грудним відділом пола. Встаючи, атлет, підстрибуючи до гантель, підтягуючи їх до себе, одним рухом виносить над головою. У верхньому положенні ліктьовий, плечовий, тазовий, колінний сустав знаходяться в одній лінії. Гантель знаходиться над плечем. Оце ноореп, зігнуті лікті, це ноореп, так? Повністю вирівнене положення. Це ноореп. Це ноореп. Таз вставлений. Не оттопирюємо таза назад. Лікті повністю в верхньому положенні прямі. Скидуючи гантелі вниз, атлет ставить їх на підлогу і падає на підлогу повністю.